Поки наші хлопці зривали руські банери на Харківщині. Слава Україні! Героям слава! А російські пропагандони свої горлянки в студіях. Якщо ми дадімо заднього. Старого діда водили під руки в Узбекистані. А Ненсі Пелосі ходила по Єревану своїми ногами. Це Байрактар Ньюс. Ми як перші дослідники диких племен. Спостерігаємо за Росією, щось помічаємо, записуємо. Але здебільшого офігіваємо. Полетіли досліджувати, байрактарчики. Байрактар Ньюс. За майже 20 років існування путінської ОДКБ, в той момент, коли вона вперше дійсно знадобилася в Вірменії, ця організація швидко та впевнено обіз**алась. ОДКБ. Організовано допомагаємо кинути братські народи. А що взагалі тоді входить до повноважень ОДКБ? Бенкет після наради? Фотографування на тлі прапорів? Рукостискання на камеру з Путіним? Ну і достатньо. Не може одна організація робити все. Слухай, виходить, що всі абревіатури, які створює Росія, вони ж не працюють. Диви, ОДКБ, ЛНР, ДНР. Точно. І МОРФ. Да. Нагадаємо, що ОДКБ створювалося як противага НАТО. Все зійшлось. НАТО розширюється, а ОДКБ на противагу звужується. А вот эта дырка, мне кажется, уже получше. Так, перед приїздом Ненсі Пелосі у Вірменії терміново познімали всі плакати з Путіним. А взагалі, нащо було знімати плакат? Треба було просто переробити. Вірменія? Вперше чую. Я вам нічого не обіцяв. Вирішуйте свої проблеми самі. У мене самого дупа в милі. Ми направимо до вас зеків. В Україні з'явився диверсант, який завдає ворогові шкоди, сидячи. У тимчасово окупованій Макіївці невідомий замінував джерельця. Партизанський рух на Донеччині набирає оберти. Можливо, у них не вистачає зброї, але з фантазією все гаразд. Ребята, работаем! У нас на зв'язку людина, яка в тилу ворога використовує свій тил. Значить, давайте молока, давайте огірків, давайте капусти, бураків, давайте. Та всього давайте, шуби давайте. Ні, звичайні шуби. Да, щоб люди думали, що це не я, а ведмідь. Добре? Угу. Да, давай. Значить, від інших ДРГшників я відрізняюсь тим, що я виконую всю брудну роботу. Так, це я замінував джерело в Макіївці. Нехай колаборанти знають, який на смак руський мір. Знаєте, як то кажуть, на війні всі методи гарні. Наразі був такий. Значить, головне у нашій партизанській справі – це терпіти і вести себе тихо. Тому партизанів мого профілю дуже мало. Зате, на відміну від інших партизанів, мені не треба чекати ленд-лізу. Моє озброєння завжди зі мною. Значить, от дивіться, значить, рашист, який наступив на звичайну міну, підірвався сам. А той рашист, який вступив в мою міну і приніс її собі в окоп, підриває бойовий дух цілої роти, розумієте? Значить, на моєму рахунку дуже багато операцій. Наприклад, Харківський напрямок. Значить, під виглядом маленького білчення я пробрався до штабу і високоточно зіпсував військові карти. Так, коротше, рашисти думали, що під Харковом є гори. Дібіли. Значить, або ліс під Чорнобилем. Значить, діючи на самоті, я зімітував зграю вовків. І росіяни не окопалися в цьому лісі. А що в жах привело росіян, так це те, що вовки виклали надпис «Орки, ми вас загриземо». Ні, не тільки це. Є різні напрями. От їжака голою дупою не налякає. Або дія БТР відволікти отак. Насправді я дуже щасливий, що мої здібності стали в нагоді моїй країні. До речі, 2 роки тому знімався в «Україна має талант» як альтернативний скульптор. Але мене чомусь вирізали з ефіру. Моя мрія
Моя мрія – передати свій досвід якомога більшій кількості людей. Просто уявіть, якщо це не маленьке джерельце, а Байкал. Круто, правда? Вибачте мене, не можу більше спілкуватися. Мені здається, термінове спецзавдання. Не перестають дивувати рашистські пропаганди. Цього разу Маргарита Сіманя. Якщо ми дадим задню, задню ніхто не дасть більше, крім нас. Якщо ми не дадим задню, вони можуть дати задню. А от якщо ми її дадим, вони її не дадуть. Таку задню ще ніхто не давав. Хіба що русня на Харківщині. Опозорив таким образом нашу родину на весь крещений і некрещений мир. З нетерпінням очікуємо на нові серії «Маячні для орків». Якщо ми не будемо бросати своїх, то хто їх, крім нас, бросить? Вони ведь нікому не нужны. А если они бросят наших, то мы их не подберем. Мы заднюю давать не будем. Мы просто повернемся на 180 градусов и все время вперед. Мы можем повторить, либо можем не повторить. Но повторять, что мы можем повторить, мы можем. Мы, значит, Россия и все вот это вот. У пропагандистов закінчаться не лише слова, а й відеоматеріали. Вони показали, як німці живуть в умовах кризи. Але картинку загниваючого заходу довелося знімати самим. Сокрушительний удар енергокризису уже почувствовали производители стали, бумаги и удобрений. Но корпорации отнюдь не собираются нести эту ношу в одиночку и сразу поспешили перенести бремя экстремальных расходов на малый и средний бизнес. 10. Да как же 10? Ну было же 5. А це зручно. Хочеш показати Європу, яка замерзає, їдеш у Красноярськ. Хочеш показати Захід, що тоне в смітті, їдеш до Саратова. Хочеш показати високий рівень злочинності на Заході, просто виходиш з дому та знімаєш. Ти що, или как? Хватит, ти сказав, що мої очки будуть там валяти. Росія. Німеччина, у якої не вийшло. Як називається ця страна? Deutschland! Жека, прикинь, ЗСУ просять волонтерів перегнати їм спортивні тачки. Просто русня так тікає, що на звичайних складно нас доганяти. Волонтери про волонтерів Байрактар Ньюс. Гудиш, лодка, не бачиш, пароход припаркувався. Закрий форточку і пливи по течению, понял? А ще страх потерял. Ну, і що там? І, короче, ми вискакуємо на вулицю, я його з ноздрі сразу йому порвав, щоб соплі лучше виходили. Сразу дві? Дві, а в нього одна була. І все. Та яке все? Тільки все починається. Ти ж, этот хуй стоїть під клубом, витирає річку все під носом. Так. А його тьомка кричить, я зараз поліцію визову. Вона! Вона! Я говорю, мала, блядь, ти даже не представляєш, кого я зараз визову, блядь, якого демона. Мене? Та кого, блядь? Я завжди ж на низькому старті. Я знаю. Так і чим цей мультик закінчився? Ну, поліцію ми ждати не стали. Чого? Та потому, що ми другий клубешник махнули, зацепили якихось бухих ворон і до утра каркали. Добрий день, це Аліна. Я вчора замовляла у вас броніки 4 клас мультикам з підсумками. Так, просто розумієте, там, ну, це не броніки, це якесь лайно. Там замість сталевих пластин якась болванка стоїть, що її навіть з воздушки можна прострілити. В смислі, вибачте. Ну, ви ж розумієте, що це броніки для ЗСУ? В смислі, нічим не можете допомогти? Ти що, ку**а, блядь, вообще берега попутав, чи що? Я після роботи до тебе приїду, я тобі особисто шухляду розвалю. Та я навіть хлопцям дзвонити не буду, бо вони будуть пи***ти тебе так, що ти до землі не будеш долітати. Та все, короче, ти мені або броніки нормальні дістанеш, або все життя на болті будеш працювати, я зараз не про таксі. Хорошо, до побачення. Ганна,
Ви їдете? Ні. Ми друга чекаємо. Mm. Може, пішки? Ага. Слава Україні, слава нації і п***ть з Російській Федерації. Слава Україні! Перейдемо до добрих новин зі Сходу. А чого ти плачеш? Що случилося тут? Все-таки останній вибух в Херсоні зачепив гауляйтера Стримоусова, а саме голову. Після медичного огляду йому поставили діагноз кива головного мозку. Саме тому Стримоусов зібрав херсонських дітей та прочитав їм пропагандистську лекцію. Вам говорят, будьте человеками, а не превращайтесь в скотов, где вам потом расскажут, кто вы, мальчики или девочки. Сегодня, рискуя своей жизнью, каждый день на передовой я веду информационную войну с неонацистами. Не сьогодні, так завтра цього телебня вже не буде, тому дітям просто треба перетерпіти ці уроки нісенітниці. А чого це трудовику не можна бухати, а цьому уперю можна? Може викликати його на махач за школою? Видно, що лашара. Не міг подумати, що моя козюля, яку я залишив під партою в першому класі, може вирости і керувати областю. Так ось кого батьки мали на увазі, коли казали «вчись, щоб не бути придурком». Ой, скоріше б уже фізкультура та ЗСУ. В наші ЗСУ вірять не тільки діти, а навіть російський автопром. «АвтоВАЗ» розраховує на виробництво 500 тисяч машин у 2023 році. Без західних запчастин така «Лада» зможе розганятися до 100 км на годину. Але всього тільки раз за час свого існування. Також у цих машин буде тільки одна швидкість – задні, щоб вони, як і їх війська, тільки відступали. А як їм не відступати, якщо до нас надходять ось такі красуні? Це ж як їх? Намаз? Чи Насамс? Назвемо їх просто – прискорювачі негативного наступу Русні. Іноді здається, що російські орки так по-скотськи поводяться, бо сподіваються на допомогу організації із захисту тварин. Як ви здогадались, у нас рубрика «Дискавер». ЗСУ показали, що військовополонених ніхто не ображає. Уявіть, як росіяни дивляться заяви Сімоня. Якщо ми дадим задню, задню ніхто не дасть більше. Якщо ми не дадим задню, вони можуть дати задню. Експерти показали, як після 19 вересня росіяни будуть потрапляти до Польщі та країн Балтії. Перед зустрічю з лідерами країн ШОС Путін проходив спеціальну підготовку. Як і інші імперії, Росія вже давно рухається до свого неминучого фіналу. Було б мудріше просто спостерігати за цим, але Русня вибрала саме Україну, аби пришвидшити цей момент. Ну що ж, ми не підведемо. Слава ЗСУ! Слава Нацгвардії! Слава Україні! Не кажи гоп, поки не перескочиш, та як би не було. А серце втіхи хоче радіти, звісно, рано. Далека ще дорога, але все непогано. Йдемо до перемоги. З фронту добрі вісті. Ми не стоїмо на місці. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Контрнаступ, ході з ними, баста!